Воскликніте, Господеві, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Сьогодні день, коли прийнято прохати пробачення у тих, перед ким завинили, навіть якщо пройшли роки, навіть якщо всередині немає сподівання на те, що буде прощення, але, відповідно, саме цей день – це своєрідна зупинка для окремої людини і для громади, для того, щоб, відповідно, оцінити свій пройдений шлях. Листитимуть тобі вороги твої. І це стосується всього нашого суспільства, для того, щоб люди стали уважніше, добріше одне до одного. Тому я, відповідно, як староста парафії, теж перепрошую перед своїми парафіянами за лінощі, неуважність, можливо, нечутливість, які мною були проявлені. Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Хотілося б, щоб саме цей день не був формальним, щоб люди одразу, якщо є якісь непорозуміння між ними, якомога швидше їх унеможливлювали, знешкоджували, як написано у Святому Письмі, що сонце нехай не заходить у гніві вашому. І я також хотів би побажати, відповідно, добре скласти своєрідний іспит під час цього Великого посту, підготуватися до щирого святкування Великодня. Спасе, спаси нас. Буваєш і сердишся, буває просто, не хотів. Буває просто не замислюючись так, але когось так образив, комусь надав, як кажуть, можливо, шкоду, як кажуть. Але ж хотілося попросити пробачення у всіх, у всього людства, всього миру. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Перед початком Великого посту хочу вибачитись перед усіма, комусь кривдив, комусь брехав, комусь щось недобре зробив. Усіх людей, які тримають, може, якесь дзвони в мене, що прошу прощення або вибачення перед усіма. Спасе, спаси.